Математика. Словацька мова. Математика. Словенчина. Число. Число. Додавання. Считання. Віднімання. Отчитання. Множення. Насобення. Ділення. Ділення. Піднесення до степеня. Умоцнювання. Цілі числа. Ціле число. Натуральне число. Природзене число. Раціональне число. Раціональне число. Дійсне число. Реальне число. Нескінченність. Неконечно. Дріб. Зломок. Логарифмі. Логаритмус. Імовірність. Правдеподобность. Рівняння. Ровніця. Змінна. Пременна. Многочлен. Многочлен. Функція. Зобразення. Комбінація. Комбінація. Перестановка. Пермутація. Множина. Множина. Підмножина. Подмножина. Порожня множина. Праздна множина. Матриця. Матиця. Відсоток. Перценто. Квадратний корінь. Одмоцніна. Похідна. Деривація. Інтеграл. Інтеграл. Абак. Абакус. Не забудьте підписатися на наш канал. Не забудьте одобрять наш канал.